міністр освіти. Ще щойно прийшов Оксан Лісовий, щойно прийшов на цю посаду. Він анонсував максимальний перехід і закликав школи переходити на офлайн навчання, тому що був ковід, тепер війна, освіта насправді дуже втрачається. Як з цим у Харкові? Скільки шкіл мають вийти на офлайн навчання з тих, що були тільки онлайн? Чи у всіх є укриття? Ну, хочу сказати, що я підтримую таку позицію міністра, це державницька позиція, бо наші діти так втомилися, бо був спочатку ковід, зараз йде війна, і з першого дня війни місто Харків потерпав від обстрілу, була дуже така важка обстановка, військова обстановка, і тому ми були вимушені, щоб школи перейшли на онлайн навчання, і наші діти навчались тільки онлайн. Крім цього, хочу сказати, що завдяки тим обстрілам, які були, 50% шкіл в місті Харкові зруйновано. І тому ми дуже ретельно підходимо до процесу навчання. І ми дуже хочемо, якщо дозволить нам обстановка військова, то з 1 вересня ми перейдемо на комбіновану систему навчання наших діточок. Хочу сказати, що місто Харків дуже підходить виважено к цьому навчанню, і ми вже підготували 51 укриття там, де можуть навчатися наші діти. Крім цього, у нас у роботі ще 21 укриття, я маю на увазі те, що ми робимо за кошти міського бюджету. Крім цього, ми привлекли спонсорів на соціально відповідальний бізнес і теж готуємо укриття. І таким чином до 1 вересня у нас буде готова вже для навчання в офлайн режимі 85 укриттів. Хочу сказати одразу, що стосується дітей, що стосується навчання, то ми будемо навчати дітей офлайн тільки з дозволу батьків, якщо буде бажання у батьків навчатися офлайн. Ті діти, які хочуть навчатися офлайн, будуть приходити до укриттів. Ті діти, які будуть бажати навчатися онлайн, для них буде організовано онлайн навчання.